Кизил, зізіфус, гумі, актинідія, різноманітні сорти груш, малини та яблук. Загалом понад 8 сотень видів та сортів плодових рослин у себе вдома вирощує родина Луньових з Кропивницького. Свою садибу господарі називають колекцією. Зібрав її чоловік Світлани Олександр. Нині він захищає країну, тож господарство в один гектар землі доглядає жінка разом з молодшою донькою. У нього була єдина мрія, одна з великих мрій. Він хотів дуже сильно, щоб у нього була власна черешня і щоб у нього була власна полуниця. Ми приїхали сюди в 31 грудня 1999 року. То, знаєте, така повір'я, що в високосний год не можна заїжджати, і ми приїхали в останній день перед високосного року. На цій ділянці, де ми знаходимося, тут був великий-великий загальний смітник. Для поливу саду викопали невеличку копанку, втім вода піднялася, тож тепер у родини Луньових є власний ставок. Там живе все, що має жити в ставку. Там є жаби, там є риби, там є тілин, там є багато карасиків, там є декоративні карасики, рибки кої, там є у нас раки і у нас тут живуть вужики. Тобто повна харчовий ланцюжок. На те, аби виростити екзотичні дерева в себе на подвір'ї, у родини Луньових пішло кілька років, багато зусиль та заощаджень. Зокрема, на перший саджанець хурми родина витратила місячну зарплатню. Це хурма. В принципі, це рослина, з якою Саша домовлявся більше 10 років, для того, щоб вона почала у нас плодити. Садиба багата на яблука. Їх у колекції найбільше – 280 сортів. Нетипова ситуація. Яблуня зацвіла серед літа, наприкінці літа. Що це значить? Ну, вона пережила якийсь стрес. Можливо, вона теж відчуває, що у нас в країні лихо. Так буває. Я хочу вас показати, це яблуня, це Цирцея. Цирцея взагалі це богиня чаклунства. Цьогоріч родина Луньових має великий врожай актинідії. Актинідія – це найближчий родич ківі. Це можна їсти? Так, да, це можна їсти. Це дуже смачно. Реально ківі? Так. Але те ківі, яке до нас привозять, його зривають зеленим, і ми звикли, що воно має дуже кислий смак. А солодке. Це солодке, та сама структура. З фруктів та ягід, які вирощує у себе на подвір'ї, Світлана Луньова виготовляє різноманітні смаколики, зокрема пастилу та зефір. Вона без цукру, без стабілізаторів, без забарників. Ми звикли до них, що це цукати. Але, як з'ясувалося, є дуже стародавня історія про київське сухе варення. Світлана Луньова каже, її садиба – це справа життя, на яку витрачає увесь час. Нині родина запрошує охочих на інтерактивні екскурсії до свого саду. Ми обробляємо дуже помірно наші дерева таким чином, що я можу взяти будь-який плод, витерти опузо і дати своїй дитині. І я за те не переживаю. От, і так, як я готую для своїх дітей, я можу поділитися з вашими дітьми. Колекція родини Луньових є найбільшою в Україні. Про неї Світлана разом з чоловіком розповідають у своїх блогах в соцмережах. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.